Христос народився, славимо Його. Брати і сестри, які живете на лінії розмежування, які є постраждалими внаслідок війни, які страждаєте надалі через ці бойові дії, які тривають на сході нашої країни, які покинули свої домівки, родини, хочу вам побажати, щоб Різдво Христове, яке переживаємо, внесло в наше життя мир, особливо там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Нехай ця урочистість Різдва Господнього буде для нас радістю, любов'ю, єдністю і спільною прославою Бога. Христос народився, славімо Його!